Доброго дня. Добрався я до тої посілки роторної. Хочу зразу почати з сегментних ножів. Та як знаєте, є от там такі пластиночки. А раніше я куплялося, то там були такі пластиночки, такі кругленькі. То ми вирізали от. Так, щоб один одно перекривало. От. От перекриває. Так, щоб воно перекривало. Якщо не буде перекривати, посередині буде лишатися. З нюансів, як длинний сегмент, то він тут от чиркає. То я вже тут навіть болти позаглажував. Тут от теж позагладив. Во, в мене різьба зірвалася. То прийшлося пластинку от з цього, от з цього крила відрізати і приварувати до цієї основної. Взяв заріз, там не зарізав, то воно якраз підійшло, зафіксував. Добре. Так. З нюансів почнемо, що мене, яка була причина. Ось тут я цей хобот вкорочував, цю рибу сварив. Був такий випадок, він воно таке длинненьке було, десь таке о. Зловив муравельник, то поламало, то я обрізав заново. Пересверлив. Це шків. Шків. У мене він лоб. То прийшлось мені новий взяти, я вдруга взяв це витушений на заводі, він якраз підійшов, заклепав, зафіксував болт, той гайку зафіксував на проволоку. У мене є новий, я купив, на всяк пожарний. З цією ручечкою теж. Тут все з тим шкілом добре. З цим. Тут аварив вже, потрісло. Ну тут в основному тут во, все, тут во, все нормально. Я тут змащую регулярно. Теж тут змащую. Тут змащую. Тут змащую. Тепер покажу вниз. А ще з нюансів крила от повигинав туди, всередину, от туди. Тут так само повигинав, як їде, заминає. Для того потрібно це звужувати колесо, щоб воно колесо такого, ні, такого ще було, щоб захвачувало. Ножі кріпляться, ті сегменти. Ось крутиться. Добре, от крутиться. Крутиться покамість. Ще нюанс тут вибрав. Ці ребра забирав. Вирівнював. Бо дуже земля налипала. І тут, між іншим, під сегментами теж забиваю. То все, що мешає, так це оце от коліно. Жалко, що це не сегментна косілка. Я би за таку би зараберував би. Добре. Кущі бирував би добре нею. Такою косілкою. Ну, скажу, на сезон скоро почнеться через якісь там 2 місяці. Сезон, то точно косіння до церкви. У мене її небагато. Але не якраз в самий раз. Але в мене там можна і кусові скусити. У мене і там не дуже багато. Там, може, там сотків 2-3. І все. Якщо хочете знати, беріть таку косілку. Але потрібно буде все враховувати.
На натяжку теж от пасок в мене, от як я казав, обрізав цей хобот. Прийшлось пасок брати вже от тисячний. От. Тисячний брати. На ньому десь стандарт, я не точно не пам'ятаю який. Чи вроді би 1200, чи 1150, я от не пам'ятаю. Ну цю косилку я косив всього двічі. Ще з нюансів високу. Високу. Десь такого лишай. Але як косити, вона крутиться ось такого, крутиться і туди заворачує, кидай і лежить. Все, що потрібно буде в жарку погоду, це хотять кину перевернути. Я такий живот скосив, і вони тут його беруть, ще розкидають. Ну я кажу, ну так не треба робити. Якщо вже воно лягло нормально, нехай вже сохне, а там перекинеться. Так, зараз так здалека покажу ще. Ручка фіксується. Попускаємо. Натягуємо, щоб пасок не стягнувся. Шаг є. Я би тут двох би підмостив під сегменти, там пластину там додав, ну тут а коліно там може воно під нагрузкою стертися, тому я не ризикну так зробити. Хіба що можна взяти під ті спеціальні на коліні, додати за ними, відкрутити і додати туди шайби якісь, і потім вже додати пластини там, щоб воно трошки ширше стало. Це в такому випадку треба вже між цими тарілками робити. Тут вже не вийде. Якщо тут зробиться, то воно все одно буде тут чиркати. Це тільки ось тут треба робити на тих колінах. Так. З нюансів не дуже багато так розказав. Ще повторюся. З нюансів це от той хобот. Треба акуратно з ним. Потрібно ще, ще добавлю, що ще потрібно, щоб він рівно був. Тут низько. Потрібно сегменти сюди. Щоб вони один між одну таку пересікалися. Не такого. Там сантиметр півтора. І другий так само. Перекривав один, бо посередині буде лишати. І не черкало по цих сторонах. От і все. Ще запитання? Пишіть, відповім. До нових відео.